Тема здорового харчування набирає обертів, особливо у непрості воєнні часи, коли стресу людям додалося. І тут у поміч органічні продукти, плоди та ягоди. Я вже працюю 17 років. І з того часу, якраз коли я стала доцентом, ми з родиною почали закладати пермакультурний лісосад. На невеличкій площі, всього 35 сотин, ми заклали таку велику колекцію плодових, ягідних культур, винограду, пряно-ароматичних, лікарських рослин, овочевих культур. Завдання лісосаду – збільшити різновид рослин на ділянці. Фахівці кажуть, якщо їх замало і вони однакові, ризик ураження хворобами значно зростає. Ця невеличка дослідна наша така ділянка, на якій ми багато дослідних робіт вже зробили, наукових робіт, вона вже стала активно плодоносити і свідчить про те, що не потрібно великого шматка землі для того, щоб мати багато урожаю. Потрібно просто вміло це робити. Досі чимало людей не уявляють свій сад без хімії. Проте науковці аргументують дієвими фактами. Ми вже протягом 17 років не використовуємо добрива хімічного походження, не використовуємо засобів захисту рослин хімічного походження. Частина нашого урожаю, звичайно, з'їдають шкідники, наприклад, плодожерка, але того урожаю, який залишається, нам вистачає. Якщо знати, як підібрати потрібні та підходящі сорти, вони не будуть вибагливими. Ми вміємо щепити дерева, розмножувати їх методом щеплення. Цей метод дає можливість отримати колекцію різних сортів. І от таким чином ми зібрали колекцію близько 50 сортів яблунь, близько 30 сортів слив, близько 10 сортів груш. І вибирали саме стійкі до хвороб, стійкі до шкідників сорти, ті, які в умовах Закарпаття добре себе почувають. Є і унікальні сорти, властиві рідному Закарпаттю. Ось це дерево старого закарпатського сорту «Дурнайка». Воно має великі до 700-800 грамів плоди. Це дерево не потребує оприскувань, не потребує такої детальної обрізки. Залишається ще питання обробки продукції. Якщо господарство масштабне, пані Любов радить – пастила. Я би дуже хотіла, щоб українці були сильними і здоровими, щоб вони мали можливість боротися. Частина нашої продукції вже поїхала для наших солдатів. Вони дякували. Такий варіант обробки та зберігання урожаю наразі не вельми популярний. Однак фахівці переконані, це справа часу. Я не була з тим знайома, але просто чула, що то дуже здорово. Там нема ні цукру, нічого. І вона здорова. Такий смаколик здоровий на теперішній час. Дуже люди бережуть своє здоров'я. Вони не хочуть ні цукру їсти, нічого, а в ньому немає нічого такого. Варто знати закарпатським господарям про альтернативу. Інформація про користь різних методів може стати у нагоді. Головне – знайти підходящий для себе варіант.